Музичні фестивалі останніми роками приваблювали все більше світових зірок. Їх аудиторія перевалила за сотні тисяч. Та влітку 2014-го меломанам насолоджуватись буде майже нічим. Більшість аудіофорумів скасовано. За 7 років існування фестиваль Global Gathering став однією із найяскравіших подій для поціновувачів електронної музики. Утім, цьогоріч стандартні 3 доби на аеродромі Чайка ніхто не відриватиметься. Подію скасовано через складну ситуацію в країні. Зігет – один із найзнаменитіших опен-ейрів Європи. Чутки про те, що грандіозний музичний фест буде проводитись не лише в Угорщині, а й в Україні, гріли душі наших меломанів. Однак подія так і не встигла отримати приписку на столичному Трухановому острові. Фест у Києві відмінили. Єдиною перевагою цього стане зменшення кількості сміття у Дніпрі. Рок-музикантам також доведеться забути про джеми на сцені та слеми у натовпі. Старе місто та просто рок скасовано через фінансову неспроможність провести якісне свято музики зі світовими зірками. The Best City UA також скасовано. Ні закордонних зірок, ні спортивних турнірів, ні братання у наметових містечках прихильникам рок-н-ролу цьогоріч не бачити. Схоже забуття чекає і на Summer Sound. На офіційному сайті фестивалю і досі немає інформації про виконавців, що долучаться до події у 2014-му. Беручи до уваги, що минулого року до Грібовки доїхав мало хто із шанувальників музики, є підозра, що цього разу організатори не ризикуватимуть і скасують подію. Pop Conveyor сподівається, що список фестів, чиї гімни змінились на реквієм, не буде доповнюватись. Адже музика – одна із небагатьох речей, що здатна нас об'єднати. Ось така ситуація, мінус 6, вона називається, якщо коротко. Чи були, як ти вважаєш, Олег, чи були шанси у цих фестивалів все ж таки відбутися? Чи вони правильно зробили, що зробили хід трішечки бік економії, можливо, збереження фінансів на наступний рік? Могли попасти? Ну, от такого плану фестивалі там є дві особливості. Фестиваль, він базується на це голова афіші, тобто це відомі зірки закордонні. І це дорого коштує. Але й багато людей на них приходить. І тут ризик в чому? Що фінансово на сьогоднішній день складно, а і б, що багато зірок просто відмовляються їхати в Україну. Вони, да, вони всім серцем якби за. Ми з вами, ну, але вони просто бояться нестабільної ситуації, і тому дуже, ну, майже неможливо скласти афішу. І фестиваль «Країна мрій» відрізняється тим, що у нас приїжджають ну, не пафосні люди, а приїжджають люди, які серцем горять. І, слава Богу, у нас десь 4 чи 5 виконавців закордонних, вони не відмовились, а навпаки ми отримаємо все. Я знаю, що будуть навіть полінені земляки на цьому фестивалі, білоруський гурт «Серебряна свадьба». Так. Знаю, я видела, группа «Палац» приезжала, и солист Олег учил у меня в университете. Какая честь, представляете? Полина, я все время проходила мимо и такая подумала. Ну, Олег, взагалі, це мій друг і побратим, я дуже поважаю цей колектив. Поліночка, ти обов'язково маєш бути на «Країні мрій» в білоруському фан-клубі, підтримувати колектив «Серебряна свадьба». На одній щочці флаг «Україна», на вторій флаг «Білорусь». Як і фестивалі не завжди бувають успішні, можливо, на початку, можливо, якісь труднощі зустрічають. Так само і в діяльності гурту можуть бути певні труднощі. Ми знаємо одну цікаву історію про гурт ВВ. Коли ви тільки починали, і у вас мав бути перший концерт в Франції, ви опинилися на території Франції з 14... Це заборонена фотка. З 14... Але я правильно розумію, справа – це ти. Справа – це я, так. А зліва – це Олександр Піпа. Так от, ситуація полягала в тому, що гурт ВВ на території Франції, 14 франків в кишені, ніхто вас не зустрічає. І Саша Піпа каже, я зараз це питання вирішу. Це не перший концерт у Франції, це далеко вже не перший. Ну, ситуація в тому, це що... Це наша така хіпі-поїздка.
Саша вирішив допомогти гурту, взяв гроші, всі, які його залишили, сказав, я зараз все вирішив, пішов. В результаті знайшли його через деякий час з пляшкою горілки, уже в стані, в якому він, в принципі, проблему і не бачить. Все проблема сама собою вирішується. Саня самоліквідувався. Ось у нас є інші фото. Олег, ми, між іншим, помітили, що в інтернеті дуже важко знайти будь-яку компрометуючу на тебе фотографію. Майже ніде ти... Ви не вріднічаєте? Ну, як? Ну, там, викидати телевізор з вікна в готелі чи що? Можливо, в якомусь такому в стані святковому. Як ваш колега був во Франції після 14 франків? Прям фільм 14 франків. Історія. Не було, ну, я не знаю, може бути, з фанатами історії якісь сумасшедші були. Ну, ось це. Ось вот, пожалуйста. У Олега є якась склянка в руках, але у вас... молоко. Молоко. От, я хотів спитати, країна мрій? Думаєш. Там сухий закон буде, чи як? Країна мрій? Да. Ну, ні, тому що у нас спонсор пиво. О, все! Пацани, ви чули, залишилось тільки тараньку дістати. Таранька буде на місці. Ну, а у нас є наступний фестивальний сюжет про фестиваль «Казантип», який багато років відбувався на території України. Чи буде він відбуватися цього року, невідомо. Буде в Грузії. В Грузії. В Грузії. А ви знаєте, хто так говорить в Грузії, хто так говорить в Україні? У нас ні, буде в Грузії, «Казантип» буде в Грузії, а фестиваль... Боже, джаз Коктебель буде в Запорізькій області. А от ми попытались розібратися. І дзвінок до президента фестивалю. Давайте подивимося, де ж він буде відбуватися і взагалі що з цим робити. Так.